Я Java developer, але зараз програмую на Groovy. Значить, ця презентація це така спроба поділитися тим, що я побачив на JEE і почув. Власне, це за основу взята доповідь Річарда Ворбуртона, автора книги Java 8 in Action. Хотів би спочатку спитати, чи багато людей є, які взагалі не знайомі з Java 8. Чи треба буде якось детально зупинятися, може деякі моменти пояснювати? Я не знаю, що я сказав. Всі знають Java 8? Всі-всі? Ну, окей. Тоді хочу попередити, що буде багато коду. І якщо буде щось неясно, кажіть зразу, не чекайте на кінець, просто зразу розберемося на місці. Отже, про що я сьогодні буду говорити? Спочатку розкажу, що таке first class functions або функції вищого рівня, що таке caring і як за допомогою caringу можна зменшити розмір функції і зробити декілька маленьких з однієї великої. Optional data type. Як за допомогою класу Optional боротися з null-pointer exception-ами, і в кінці такі невеличкі висновки. Отже, припустимо, в нас є метод, який шукає якісь програми, аплікації від Google. Так, ми йому передаємо ліст аплікацій, всередині створюємо порожній array-ліст, ітеруємо по них, є якась певна умова. В даному випадку ми беремо девелопера, перевіряємо, чи це Google. Якщо так, ми додаємо масив, ітеруємо так до кінця і повертаємо результат. Все класно, все працює, але якщо, наприклад, приходить до нас кастомер і каже, що от все супер, да, але давай ми ще будемо шукати не тільки від Google, а й від іншого девелопера, нехай там від Facebook, наприклад. Так, і тоді, що ми можемо зробити? Ми можемо піти поганим шляхом, просто копіпейснути, перейменувати функцію, так, просто condition поміняти, там get developer дорівнює developer Facebook. Все працює, але це така дуже жахлива дублікація коду, ми так робити не хочемо. Тому ми можемо абстрагувати девелопера. Ми передаємо просто девелопера як аргумент. В нашому condition ми робимо перевірку, вже перевіряємо з девелопером. І все в нас класно, ми код не дублікуємо. Але приходить кастомер, каже, от там треба ще перевіряти не тільки девелопера, а ще якусь іншу умову, наприклад, кількість загрузок нашої аплікації. Ну, вже міняється requirement. Ми можемо знову ж таки створити нову функцію find applications by downloads, передаємо кількість загрузок. Але це знову ж таки дублікація коду, ми не хочемо так робити, і ми можемо зробити якийсь такий хак, який некрасиво виглядає, наприклад, отак. Ми маємо один метод, який шукає аплікації. Ми передаємо і девелопера, і кількість загрузок, так, і якийсь ще флаг, який нам, якщо флаг true, то ми шукаємо по девелоперу, якого ми передали. Так, якщо флаг false, то ми шукаємо по загрузках. В принципі, чого ми добилися? Ми добилися того, що немає дублікації коду, ми не копіпастимо, але з іншого боку, виглядає воно дуже негарно, і це такий реюзінг коду не зовсім правильний. Що нам пропонує 8 Java? Як це все гарно можна порефакторити? Java 8 нам пропонує інтерфейс predicate, в якого є метод test. Він приймає певного типу аргумент, і результат просто boolean. Тобто цей наш condition, виділений в if, ми можемо просто замінити об'єктом predicate, який нам вже ззовні ми передамо його, і в ньому буде наш condition. І ми просто абстрагуємо саму умову if. Як це буде виглядати? От, ми передали наш predicate, типізований з аплікейшеном, і в if ми просто викликаємо наш цей метод, який визначений в інтерфейсі тест. Він потестує аплікейшн, якщо true, він додасть аплікацію, якщо false, просто йде далі.
І ми маємо ззовні десь, власне, той predicate, це ж інтерфейс, правильно? Ми маємо його якось імплементувати наш метод тест. Тобто ззовні ми створюємо клас, наприклад, popular Google application, який імплементує цей predicate, визначаємо метод тест, просто повертаємо, якщо developer Google, і якщо кількість загрузок, нехай там більше мільйона, вважаємо, що це популярна аплікація. От ми створили таку умову, тепер ми її можемо спокійно передавати в наш метод, і все воно буде працювати. Знову ж таки, якщо зміниться якийсь requirement, ми просто пишемо іншу імплементацію, інший condition передаємо, у нас немає дублікації коду, все дуже flexible, все класно. Але як зробити так, щоб кожного разу не писати цю імплементацію класу, а зробити якось попроще? Java 8, як ви, напевно, знаєте, дозволяє передавати посилання на методи, метод references, через подвійна двокрапка, і ми передаємо посилання на метод. Якщо в нас вже є якийсь метод, наприклад, ми маємо boolean із Google Application, ми маємо із Popular Application, ми можемо не імплементувати цей predicate, ми можемо просто передати посилання на ці методи. І фактично ці методи в нас будуть ніби вже імплементація нашого методу тест. Тобто ми просто передаємо із Google Application, воно його трактує як predicate. Це посилання на методи, але що, якщо ми взагалі не хочемо ні класів ніяких імплементити, ні не хочемо методи мати, ми просто... Богдан Рудка. Богдан, ти маєш питання якесь? Окей, йдемо далі. Ми не хочемо мати методів ніяких змінних і так далі, ми просто хочемо один раз заюзати якусь умову, якийсь condition, і просто передати його в метод. Ми можемо використати лямбди. Що таке лямбди? Ми просто кажемо, візьми application, подивись, який в нього девелопер, чи це девелопер Google. От і все. Ми саму умову передали в метод, вона ніде не зберігається. Ми можемо так само, чи там іншу передати, візьму кількість завантажень, подивись, чи більше замінює. Так працюють лямбди. Ще хотілося б пару слів про клоужери. Напевно, всі знають, що таке клоужери, тобто замикання. Це коли ми всередині лямбди можемо доступатися до якихось зовнішніх змінних, які в лямбді вони не видимі, але вони видимі в зовнішньому контексті. Це такий ніби out of scope. Що Java 8 нам пропонує? Ми можемо доступитися до змінних, які є або final визначені, або так звані effective final, тобто зміни, які ми не сказали, що вони final, але ми їх ніде не міняємо. Тобто вони effectively final. Компілятор бачить, що ми їх sorry. Компілятор бачить, що ми їх не міняємо, і він дозволяє їх всередині клоужера використовувати. Як бачимо, ми маємо зовнішню змінну key, вона final, ми її змінити не можемо. Але такий restriction на final змусив деяких програмістів писати такі от всякі ізвращення. Як ми бачимо, ми маємо масив final, і ми просто всередину кладемо число, і масив ми змінити не можемо, але саме число ми можемо міняти. Тобто таким чином ми можемо навіть змінювати final змінню. Таким хаком. Так само можна філди класу міняти. Отже, в загальному, що таке first class function, чи функція вищого порядку? Це просто можливість використання функції як звичайне value, тобто функція може бути передана як аргумент в іншу функцію, функція може бути повернена з іншої функції, і так само її можна зберегти як змінну і використовувати далі, як звичайне value. Це, власне, first class function. Далі, що ми можемо робити з нашими предікейтами? Інтерфейс предікейт має методи AND і OR. Тобто, якщо в нас є якась умова, якщо в нас є декілька умов, ми їх можемо комбінувати методом AND або OR.
Нам не потрібно писати вже нову функцію, якщо ми хочемо пошукати і Google Application, так і Popular Application. Нам вже не потрібно робити метод, який буде їх якось там з'єднувати докупи. Ми просто юзаємо end, і воно бере першу умову і другу, або or. Власне, як воно працює? В 8 Java дозволяється створювати дефолтні функції. Тому в нас є, вони вже визначені, AND і OR. Так, це просто ми в інтерфейсі можемо не тільки якісь ці абстрактні методи, а вже і реальні імплементації. Вони називаються дефолт методи. Тому воно в нас вже є, ніби ми в інтерфейсі нічого не означали, а воно вже там собі є. Тому там є AND і OR. Як ми бачимо, воно просто бере поточний тест, викликає метод тест на поточному об'єкті і його якби робить end з іншим, тим, який нам прийшов, і повертає результат. Так само з OR. Все просто. Далі. Так звані побічні ефекти. Чого ми можемо добитися, якщо ми будемо використовувати більше functional approach 8 Java? В нас є клас, який має метод, який перевіряє, чи число є більше за 3. Інший метод перевіряє, чи число є padma. В мейні ми створили масив, так? І на масиві ми викликали метод strip, який дозволяє нам фільтрувати, змінювати елементи, ітерувати по них. Ми викликали перший метод, який фільтрує. Він приймає функцію, яка буде. Ну, це predicate, фактично, він приймає умову, за якою він буде фільтрувати. Перший фільтр фільтрує всі, які більше 3, інший всі, які парні. І в кінці ми беремо тільки перший елемент. Власне, якщо б ми використовували звичайний цикл for, можна порахувати приблизно, ну, скільки ітерацій нам треба буде. Тобто, перший раз ми проходимося по всьому масиву, першим фором, дивимося всі, які більше за 3. Тобто це 9 ітерацій. Далі ми маємо вже раз, два, три, шість. Ми маємо шість елементів, тобто це ще плюс шість на визначення всіх парних. Тобто вже 15, в кінці ми беремо перший. Але я спеціально поставив сюди println, щоб подивитися, як воно буде працювати з нашим functional підходом. Насправді воно не буде ітерувати так, як звичайний for. Як ми бачимо, воно спочатку перший фільтр піде, візьме число 1, потім 2, 3, 5. Так, ми дивимося, ага, значить 5 більше за 3. Перевіряємо, чи воно парне. Воно не парне. Беремо наступне число, перевіряємо, чи воно більше за 3. Все окей, більше, значить, і воно парне. Ми його просто беремо і все. Ми більше нічого не виконуємо. Ми не виконуємо ніяких зайвих кроків. Тому це така дуже крута оптимізація, яка дається нам for free. Ми просто заюзали функціональний підхід, а він нам ще пропонує такі от додаткові якісь плюшки. Так, ну, термінальна операція це find first. Ще про неї пару слів якраз. Насправді, поки ми не викликали оцей find first, нічого не відбудеться. Ми можемо присвоїти змінні, оці всі наші фільтри якісь, так? Але поки ми в коді не зробили щось тим, ми не написали чи find first, чи якийсь там collect, який вже, власне, витягне нам дані. В нас нічого не відбудеться. Ми бачимо, output порожній, воно не виконується. Тому це такий lazy evaluation. Тобто воно працює тільки тоді, коли ми його реально викликаємо. Можна передавати стрім між методами, а потім сказати дати дані, і тоді вчитися. Могли би змушити Так, звичайно, ми звичайно можемо передавати як стрім з часом збоку. ні, ну все окей. Це Можна генератор использовать, якийсь генератор стрімов. стрім можна юзати. Далі. Ну, я думав, що можливо будуть люди, які не знають про 8 Java, тому я так ще окремий слайд на function. Ну, пару слів скажу, що таке function. Java 8 додала дуже багато функціональних інтерфейсів, типу predicate, function, там є різні типи функцій, якими можна користуватися. Function – це звичайна функція, яка приймає якийсь тип, як аргумент, і інший тип повертає. В неї метод apply є. Тут є приклад, як її використовувати. Ми створили функцію str2int, і ми просто беремо str2int, apply до стрінги, і воно вертає нам integer. Ну,
тут має бути все зрозуміло. Далі, як ми можемо створювати так звані пайплайни, як ми можемо з'єднювати функції. В інтерфейсі function є корисний метод nzen. І от ми створили тут, це той самий приклад коду, просто ми додали дві функції doubleAdd, функція, яка множить на 2, і add100, яка просто додає 100. Ми маємо той самий стрім, в кінці просто ми додали метод map. Що робить map? Він трансформує елементи, які до нього приходять, і він на вхід приймає якусь функцію, і цією функцією він просто трансформує елементи. І що ми йому передали? Ми йому передаємо doubleAdd, а потім nzen add100. Тобто ми спочатку виконали doubleAdd, подвоїли, а після того до результату заапплайли іншу функцію. Таким чином ми можемо створювати багато таких nzen. Ми можемо виконати одну функцію, заплатити іншу, потім ще одну. Це буває дуже корисно, і нам не потрібно робити. Ми можемо мати багато маленьких якихось helper функцій і їх комбінувати. Нам не потрібно створювати нові методи. Може, є якісь питання по first class functions і всьому, що було? Окей, питань нема. Далі поговоримо про carry. Отже, в нас є функція, яка просто конвертує. Конвертує все, що завгодно, ми вказуємо їй, скільки ми хочемо конвертувати одиниць, вказуємо фактор, тобто якийсь множник, і бейс, який буде завжди додаватися. Тут є приклад використання, просто вказуємо три числа, так отримаємо якийсь результат. Все просто, але як би ми використовували її, наприклад, ми хочемо конвертувати Цельсії в Фаренгейти, так? Ми конвертуємо 10 Цельсіїв в Фаренгейти, пишемо 10, 1,8, 32, записали все. Коли ми хочемо вже інше число, там 30 конвертувати, ми знову пишемо 30 і далі ті самі 1,8 і 32. Тобто ми ніби якби дублікуємо код і виглядає воно негарно. Плюс, якщо нам байс не потрібний, ми завжди будемо дописувати в кінці нулі. Виходить, що наша функція така дуже general і дуже загальна. Нам би хотілося мати якісь такі конкретніші функції. Власне, в тому проблема, так, що ми не маємо ніякої абстракції, функція дуже загальна, робить все зразу, і плюс реюз коду, ми не реюзаємо код, ми пишемо завжди ці зайві якби аргументи. Що робить carrying, в чому власне ідея? Ідея в тому, щоб якийсь з аргументів вже задати і повернути функцію, яка вже має меншу кількість аргументів. Тобто ми бачимо, маємо вхідні три аргументи, задали перший явно, і маємо вже функцію з двома. Далі ми можемо ще один задати, і вже в нас функція виходить просто з одним аргументом. Якась така дуже специфічна, конкретна, яка робить тільки те, що треба. Як це виглядає в Java 8? Ми переписуємо нашу convert функцію, і тепер вона приймає просто два параметри, але на виході ми маємо не double, а ми маємо іншу функцію. Оце double unary оператор, це фактично функція, яка приймає double і повертає double. Тобто наш convert тепер повертає функцію, яка приймає два аргументи. Як ми її використовуємо? Ми створюємо змінну convert C to F і використовуємо наш тепер метод модифікований convert, задаємо правила, тобто 1,8 це множник 32 база, і тепер ми всюди, коли хочемо конвертувати Цельсії в Фаренгейти, нам не потрібно завжди писати оці 1,8, 32, ми просто пишемо, скільки одиниць ми хочемо конвертувати. Використовуємо метод applyAsDouble, він в цьому інтерфейсі double unary оператор є. І ми тепер можемо юзати нашу функцію дуже зручно. Ще інші приклади, наприклад, температури, тобто Цельсій до Фаренгейт. Далі ми можемо там валюту конвертувати, чи можемо дистанції конвертувати. І використовувати ці функції тепер стає дуже зручно, вони не треба дублікувати код. І ще оці такі маленькі функції називають partial application, такі часткові аплікації.
Тобто, що таке карінг? Це коли ми беремо багато аргументів і деякі з них якби вже задаємо і робимо функцію з меншою кількістю аргументів. Що таке часткова аплікація? Це коли ніби функція з'їдає якісь аргументи і просто повертає іншу функцію, яка на вхід приймає вже меншу кількість аргументів. Така більш конкретніша функція. Може є питання по карінгу? Да, ти оголошуєш, що це карінг функції, використовувати і треба писати? Де завгодно, в своєму методі, наприклад. Це, да, це звичайна зміна. Це вже там, де ти будеш. Де тобі потрібно? Це, ти просто перекласти, що раді допомагаєш? Де хочеш, це, ну, трактуй її як просто змінну. Це проста змінна, як об'єкт класу якогось, правда? Ну це ж просто як функція, яка є в об'єкті, і ти можеш її використовувати де хочеш. Маєте доктор? Окей. Optional type. Якщо в нас є якісь вкладені структури, як, наприклад, ця, у нас є комп'ютер, в ньому звукова карта, в ній є якийсь порт USB, і в ньому є, і він має версію. І ми хочемо дістати версію. Припустимо, у нас є отакий от кусок коду. Ми отримуємо звук get sound card, потім USB, потім версію. І в принципі, на кожному етапі може десь вилетіти на. Чи це на sound card, чи на USB, і невідомо де. Але потрібно якось це чекати, так? Ми можемо, що ми можемо зробити? Можна, звичайно, додавати такі от перевірки кожного разу. По-перше, воно виглядає не дуже гарно. По-друге, ми змішуємо логіку, нашу бізнес-логіку з просто якоюсь логікою перевірки на NAL. Це теж погано. І плюс це ще збільшує наш код. Розбивається код лишніми такими перевірками. Як би ми це зробили в Groovy? Хто знає Groovy, той в курсі, є такий NAL save оператор. Знак питання, який ми ставимо перед крапкою. Тобто, якщо десь випадає null, далі цей ланцюжок не продовжиться, просто повернеться null. Null pointer не викинеться. Плюс Groovy дає нам змогу використовувати Elvis оператор, знак питання, двокрапка. Якщо зліва у нас десь буде null, тоді ми заюзуємо це дефолт значення, а не null. Він просто null зробить. Грубі вас нам зловити, якщо побачить нам, то присвоїти фігіліця. Так, але плюс у нас ще є Elvis оператор, який замість нам присвоїть дефолти значення. Так само буде, в Java 8 можна зробити через optional class, який я, власне, зараз і говорю. Так. Отже, що нам пропонують в Java 8? Вони інтродюснули новий клас, який просто контейнер. Всередині він ніби обертає наше значення, яке може бути, а може і не бути. В чому тут плюси? По-перше, зразу зрозуміло, що цей філд, якийсь у нас в класі, він є optional, і ти зразу бачиш, що його може і не бути. Ти зразу про це задумуєшся. Плюс ми мусимо завжди витягувати значення з контейнера, і коли ми його витягуємо, ми зразу ж думаємо про кейс, а що буде, якщо його там немає, якщо від нам. Тому це зменшує кількість помилок і зменшує null pointer exception. Тепер ми можемо наш код, який повертає наші вкладені структури, переписати, використовуючи optional. Тобто ми завжди повертаємо не сам field, а optional, якийсь контейнер, який його просто обертає. Як ми можемо використовувати, власне, ці optional, як ними користуватися? Ми можемо застосувати метод map. І map приймає функцію, яка буде модифікувати значення всередині контейнера. Тобто, якщо в нас є optional і всередині в нього USB, map що зробить? Візьме, ми йому передали getVersion, візьме цю функцію, заапплаїть його на USB, getVersion вертає нам string, і воно далі огортає цей стрінг знову в контейнер optional. Тобто воно вернуло, огорнуло в optional, віддало. Все класно, але в нашому випадку ми маємо методи, які повертають не тільки стрінг, тобто от ми можемо подивитися,
GetVersion повертає стрінг. А от GetUSB повертає не стрінг, а option. Ну, не власне значення, яке нам потрібно, а option. Тому якщо ми на ньому... Так? Питання було якесь? Ні? Окей. Якщо ми на ньому заплаємо map, то він візьме метод getSoundCard, який повертає optional, а в кінці він його ще раз огорне в optional. У нас буде такий вкладений optional в optional. Щоб таких штук не було, потрібно юзати flatMap, який просто ці всі обгортки забере і поверне нам наш об'єкт обгорнений в один optional. Тепер, як виглядає наш код після рефакторингу в стилі Java 8. Ми спочатку зробили з нашої зміни комп'ютера, зробили optional, тоді викликали два flatmap'и, які нам повернуть optional, і в кінці ми вже можемо просто заюзати map, тому що метод getVersion вертає стрім, не обгорнений optional. І в кінці оцей or else верне якесь дефолтне значення, якщо десь в нас таки вийде null. Тобто тут не буде ні null pointer exception'ів, не треба нічого перевіряти, все вже працює і виглядає зрозуміло. Ще які переваги функціонального стилю програмування в тому, що ми, коли читаємо код, ми розуміємо просто, що він робить. Зразу не вдаємося в деталі, як він це робить. Ми просто бачимо, що насправді робиться. В тому плюси рефакторингу у функціональному стилі. І якщо ми послідовно юзаємо виклик опшеналів, нам вже взагалі не потрібно використовувати null, не потрібно використовувати зайві перевірки. І можна не боятися отримати null pointer exception. А там на предыдущем слайді редюс не можна робити. Reduce? Да, там мы взяли кучу USB. Из этих USB будет много, нашли их получится. Ну, map уплавится на кожном. Да, получается лист на выходе. А мы же там были в стринг выставили без значения. Ну, у нас просто в нас тільки один элемент. У нас же він є тільки один. Нам не потрібно вести. То есть как бы USB только один порт. Так, USB тільки один. Якщо це лист, звичайно, ми можемо використовувати якийсь інший. А коли буде обстрілом лист? Середині листа буде лист, як у юзі, так? Ще одна обгортка? Ні, якщо у нас буде ліст, по-перше, ми можемо стрім заюзати і в кінці викликати якийсь колектор, якщо нам це потрібно. Ні, говорю, якщо ми будемо покликати optional ліст, тоді заюзати ліст, так виходить? Якщо у нас optional буде лістом, чи як? Optional, середині optional буде ліст, в середині optional не може бути ліст. Не може бути. Ну, взагалі, то ти можеш туди засунути ліст, але він призначений для одного значення. Тобто ти кожне огортаєш в optional. Якщо тобі потрібно ліст, то ти трактуєш його як одну зміну. Правильно? Ти її повернув і ти робиш з нею, що хочеш. Це звичайний об'єкт всередині контенту. Висновки. First class function – це функція, яка може використовуватися як звичайний об'єкт, і їх зручно використовувати, коли ми часто міняємо реквайрменти. Caring дозволяє нам з якихось великих функцій робити менші і більш типізовані, і дозволяє класно реюзати логіку. Optional нам дозволяють забрати якісь такі шаблонні перевірки на null і більш зосередитися на нашому коді. Ну, в принципі, це все. Якщо є якісь питання. А які ти бачиш недоліки нові optional, кар, то це власне. Якщо не працює, які недоліки замінити? Ну, по-перше, це не чистий, не pure functional style. Насправді вони це зробили через інтерфейси. Тобто це не так, як Groovy, наприклад. Ну, і ти десь на певному моменті розумієш, що ти не працюєш чистим functional стилем, а просто ніби таким підміненим. Тобто виглядає, що лямбда — це ніби заміна абстрактних класів. Хоча вони всередині зробили там певні оптимізації, це не просто ніби, вони не просто конвертують в абстрактний клас, але так ніби виглядає. Тобто це такий не pure functional style, недоліки carrying, ну в принципі carrying він не
це не тільки Java якась така фіча, це загальна концепція. І я просто показав, як її можна було в Java використати. Важко сказати, які тут недоліки. Недоліки опціоналів, ну не знаю, мені трошки незручно ним користуватися. Тобто я зразу порівнюю з Groovy стилем, там набагато простіше мати null save оператор і мати Groovy, цей Elvis оператор. І в принципі Java задумалася над тим, щоб зробити Elvis оператор і можливо null save так само як Groovy. Я думаю, в 9-й Java вони це інтерв'юють. Я надіюсь. Такий вопрос по... Якщо, наприклад, ми знаємо там шестерку, або сімерку, переходимо на 8-му Java, починаємо їх за стріми, мапа редюси, пишем хорошие красивые варианты, например, разбиваем какой-то лист стримов, потом начинаем делать фильтрацию предикатами, потом мапим какую-то трансформацию в какой-то другой лист, потом редюсим какое-то значение. Раньше было огромное полотно текста. Там куча ложных циклов, куча операций, которые никто не знал. По ним, в принципе, дебаггером можно было легко прокрутиться, пройтись. Теперь есть это все в виде одной варианты, которая смотрится красиво. Как ее можно подобавить? Сам стрим как бы создает поток элементов. Если он applyется, например, каким-то фильтром, используя там терминальный оператор, там, find first, там, find any, там, if exist, он как только находит первый элемент, он не интегрируется дальше. Как вот именно дебажить получается? Не сталкивался с таким? Ну, я ще не пробував дебажити, тому що ну, я на Groovy пишу, мені якось не було потреби. Часто кажучи, не можу зараз сказати. На Groovy дебажу, там поїдеш. Але... Тут просто воно заховане, дійсно, ти не маєш того циклу, який ітерується. І, чесно кажучи, не заховане. Важливо тиждень мені пішло в лист від ідеї, що вони оці штуки саппортують дебагу, і вони самі розгортають тобі серединки, і ти бачиш, що відбувається. І ти бачиш оцей фільм «Friends First», і ти бачиш, що ми виконалися, і ти рано упроюєш ніби не поряд, а ось як упроюєш на цих кусочках оцього темпу. Тобто не випросилося. Оп. Це набирають реальний об'єкт, який десь лежить. Але не пробував, але в них ціно залежить на полі сапорту, на дебагу, на джаму, пасту фічність. Це не пробував. Там є ще такий оператор, називається Intermediate Peak, кажеться, да? Peak? Да, то есть с продюсера получает объект и консюмера возвращает. То есть, по сути, никакую модификацию не делает. Ага. А можно, например, поставить там систему output, вывести либо какой-то еще. И вроде бы, как вот если ты их вставляешь между мапами, между стримами, между фильтрами, то на него можно поставить любой. Ну, я думаю, краще дебаг, то что дебаг не проходит правильно. Якщо ідея суппорта, я думаю, не просто суппорта, то можна окремо, потім можна суппортити. Тобто вони вже стрімали, яка це версія? 14? 14, 14, 15. Саме-саме було, ми спішли на пані дати, що не можуть пробіватися. Окей, може ще питання в когось є? Питання на рахунок опціоналів і як воно з ORM-ом взаємодіє? Нормально? Получається, що у нас ніби ж поля обгорнуті ніби в контейнери. Там треба щось якось. Угу. Ну. Чесно, не пробував. Я знаю, що є якісь проблеми з серіалізацією. Тобто, можливо, там є проблеми. Я наскільки пам'ятаю, проблеми можуть бути так. З ORM-ами можуть бути. Ясно, дякую. Більше питань немає? Хлопці на ремоті, чи є у вас запитання до Тараса?